Марту я з захопленням пам'ятаю наші перші зустрічі і розмови в Ліоні. І я тоді подивляв ваші спортивні здатності, таланти. І дозвольте від імені спільноти Ліони вручити вам з чоловіком і донькою цей маленький приз, цей знак признання ваших друзів в ліонській громаді за цю прекрасну ініціативу. Виходити з, іти до, укрилено їздити велосипедами по Франції, інформуючи їх про Україну, про її потреби і про велику необхідність європейцям бути разом. Дякую дуже. Je vous souhaite toutes les grâces du Seigneur et merci beaucoup pour votre initiative, pour cet exemple extraordinaire de l'activité, de la fraternité que vous avez montré vous-même avec votre épouse et votre petite-fille. Дуже дякую за вашу увагу, за ваш час і за, ну, за ту простоту, з якою ви підходите до людей. Це дуже відкриває в людях віру і бажання бути, слідувати тими шляхами, які ви нам показуєте. Дякую. Дуже дякую. Нехай успіх буде.